З прапорами, резолюцією та націоналістичними слоганами у Луцьку пікетують Генеральне консульство Республіки Польща. Мітингують проти ухвалення змін Сеймом до закону про Інститут національної пам'яті. Серед пікетувальників – націоналістичні партії та організації, а також члени братства ветеранів ОУН УПА. Дуже шкода, що в такий скрутний для України час поляки приймають такі провокативні рішення і роблять ревізію історії. А якщо ми і повернемося в історію, то ми маємо згадати, що саме поляки співпрацювали з гітлерівською Німеччиною, що саме поляки ділили Польщу, Чехію разом з Німеччиною. Українці тоді, в той час, воювали за свою незалежну державу. Крім того, за словами Миколи Федіка, є таке у суперечливому документі поняття, як «малопольща». Його можна трактувати як втручання у суверенність, зазначає він. Прийшов сюди пікетувати посольство Польщі, тому що вони дуже далеко зайшли вже від історії. Нашу історію покинули, що робилося там, в Польщі, те саме звідти почалося, з Польщі, коли б українці, поляки били, палили, а все звернули тепер на Волинь, що тут Волинь саме-саме за вояками. Хай нас не зневажають, нам не треба їхні допомоги, але вони повинні знати, що якщо ми, наші хлопці, не утримують, то їм капець буде. Тим часом міські можновладці проігнорували підготоване звернення до президента України та голови Верховної Ради щодо ухваленого Сеймом Польщі документу.